Якщо ми хочемо змінити суспільство, маємо розпочати з виховання кого? Дітей! А щоб цей процес відбувався у гідних умовах, мають подбати? Дорослі! Як справляються дорослі своїми задачами, їдемо подивимось. Розпочинаємо з Литівки. Це невеличке, але перспективне село у Шепетівському районі. Село сьогодні працююче. Багато молодих сімей. Робота людям є. Є тваринницький комплекс великий, є тракторний парк, є завод на Синєвій. Ми бачимо, що з роком в рік дуже на такий велику нашу втіху, що село поповнюється молодими дітками. Село збагачується дітками і з того радіє. Кілька років тому, об'єднавши зусилля литівчан і благодійного фонду зміцнення громад, реалізували проект. Частину занедбаної будівлі перетворили на симпатичний садочок. Щоправда, діяв він до обіду, бо малечі не було де спати. Цього літа проблему вирішили, додали й облаштували спальню. Цього року наша група буде включати 25 діток від 2 до 6 років. Треба нам тільки бажати успіху. Звісно, ще багато дещо подороблюємо. Багато подороблювати хочуть і у Великих Орлинцях. Це вже Красилівщина. На території, що входить до сільради, проживає близько 800 чоловік. І діток прибуває. Усіх їх і навіть значно більше здатна вмістити школа. З садочком історія інша. Були такі випадки, що в перший клас де троє, четверо дітей, на даний час де вже 10, 14, 15 діток іде. В школі місця вистачає, дитячий садок бажано розширити, бо для садочка, так як ми орендуємо приміщення в освіті, в школі, то малувато. Свого часу підготовчу групу тут трансформували у дошкільний заклад, але складається він з однієї різновікової групи, яка всіх охочих уже не здатна вмістити. От в цьому році буде 27 діток, а садочок наш всього тільки 20 дозволяє. Ну, так як народжуваність велика в селі, молоді багато, тому всі хочуть дітей здати в садочок. Куди звертатися і як писати правильно, куди ж, не знаємо. У благодійному фонді охоче навчають, як зуміти реалізувати задумане. Я вам хочу сказати, що одним із методів залучення коштів для розвитку дитячого навчального закладу є якраз написання проєктів, участь в конкурсах проєктів, участь в конкурсах мікрогрантів. Але, ну, звичайно, для того, щоб написати проєкт, необхідно мати певні уміння. Написання проєкту починається із проєктної заявки. В проєктній заявці ви повинні сформулювати назву свого проєкту. Назва має зацікавити. Той, хто читатиме проєкт, повинен зрозуміти, що він хоче допомогти реалізувати вам проєкт. Далі ви маєте на руках ось такий бланк, і ви бачите, ви в першій частині проєкту повинні переконати у тому, що ваша проблема, вона надзвичайно нагальна, що її необхідно вкрай вирішити. Вам необхідно коротко написати, скількох людей стосується ця проблема. Скажімо, у вашому випадку ви будете писати, що ця проблема стосується 30 діток навчального закладу вашого. Далі ви маєте описати, якої території, на якій території поширюється ваш проєкт, які будуть наслідки від того, що проблема буде вирішена. Ясно, що проєкт не можна реалізовувати одній людині. Це має бути склад і команда. Надзвичайно важливо оформити кошторис витрат. Але треба знати ще одне важливе. Написання проєкту і формування кошторисної заявки – це не тільки прохання про те, щоб вам надали якісь кошти, але це і можливість заявити про те, що ви також готові вкластися певними коштами, певними уміннями і певними ресурсами. Це можуть бути людські ресурси, це можуть бути ресурси у вигляді волонтерської діяльності. Доки завідуюча розмірковує надмінні проєкту в розширення групи, вирушаємо туди, де реалізувався великий проєкт – у Кременчуки. Це неподалік. Тут засвітило сонечко. Таку назву дали дитячому садочку, презентованому у громаді. Дитячий садочок для більшості – це будні, а в Кременчуках – це велике свято, тому що відновлення садочка тут чекали дуже довго. Скажіть, будь ласка, скільки у вас не було садочка? Дуже довго у нас не було садочка. Навіть ми ходили ще, а далі не було. Років 15 у нас не було. Да, ми дуже вдячні, що відкрили нам садочок.
У небі над Кременчуками у вирі готуються лелеки, а ті, кого вони принесли, нарешті йдуть у садок. Півторатисячне село у Красилівському районі дошкільного навчального закладу немало з початку 2000-х. Рятувати ситуацію взялись громади, заручившись підтримкою благодійних фондів – українського зміцнення громад і голландського «Укру». Адаптувати підсадочок вирішили колишній стаціонар лікарні. Ще торік літні європейці власноруч задали темп роботи. Підхопили його українці, сконцентрували максимум натхнення, сил і більше мільйона коштів. Проект фінішував. Це п'ятий такий проект на Хмельниччині. Зокрема, такі проекти були реалізовані на Шепетівщині, а сьогодні ми на Красилівщині. Якісна освіта повинна бути скрізь, на всіх рівнях. Саме цей садочок, який розрахований на дві групи, відповідає всім європейським стандартам. Відповідає, тут створені всі умови для якісного розвитку дитини дошкільного віку. Приємно, що відкривається заклад європейського рівня, ми бачили, да, фактично по європейському проєкту, зроблений з допомогою європейців. Відкриття садочка стало теплим святом для всього села. Пісні, вірші, танці, а ще хліб, сіль для гостей. У відповідь – численні вітання і подарунки. Батьки мають де зараз подіти дітей, можуть піти на роботу. Це раз, діти мають гарний прекрасний садик. І так з'явилися так само робочі місця. 9 робочих місць з'явилися на сьогоднішній день в селі. Урочиста мить перерізання стрічки і всі гуртом на оглядане обнови. Перші меті, задля кого все робилося. Тут дуже гарні столики і стрічки. Я хочу дуже в садочок ходити. Максимко з бабусею з такої нагоди навіть віршика підготував. Садочок, Кременчуках нас везе, шановна, метушаться бабці, мами, тата, веселиться до двора. Для моя це більше свято, наче сам Господь послав. А чекали довго-довго, з куярем вже деколи став. Ай, лунає в Кременчуках, сміх дичачі навкруги. Так було і є донині, діти щастя на землі. Щоб малим взимку було тепло, а дорослим не довелось за це платити за дорого, за кошти громади облаштували і вже випробували сучасну енергозаощадливу котельню. Обрахували, скільки це буде коштувати. Сільська громада погодилася з цим. Сільські громади, скажу так, бо в нас три громади – Кременчуківська, Орелинецька, Великомедведівська – погодились на закупівлю обладнання. А це немало, небагато – 80 тисяч гривень, які було потрачено на теплогенераторну, так звану, яка опалює і нашу амбулаторію, і дитячий садок. А це той же район – Федорівка. Тут подібний проєкт реалізували ще торік. Нам подарували таку можливість, такий шанс, і навіть і таке приміщення зробили європейське, що дійсно, що будуть мати діти, де і відпочити, і навчатися, і також розважатися. Комфортний садочок площею понад 200 квадратних метрів відвідує дітвора із 4 сіл, що входять до Ледянської сільради. Там проживає до 60 дошкільнят. Тут так класно. Щоб майбутнє нації розвивалось у гідних умовах, благодійні зусилля довелось об'єднати. Благодійний фонд з величезною радістю долучається до таких проєктів, де дійсно об'єднується маса ініціативних людей, об'єднуються ресурси, можливості. В даному випадку ми співпрацюємо з голландським благодійним фондом «Укру», з громадою села Федорівки, з сільським головою. В результаті загальна вартість проєкту близько мільйона гривень. Але результат, як то кажуть, є, ось він наявний. Це щасливе дитинство маленьких жителів села Федорівки. Зміцнення громад продовжує співпрацювати із голландським та багатьма іншими благодійними організаціями. А ще відкриває навчально-ресурсний центр для всіх спраглих нових знань та змін. Навчатись ніколи не пізно, особливо, якщо це покращує життя такої чудової малечі. Тож, шановні дорослі, навчайтесь, пишіть проекти, вигравайте і перемагайте сірі будні. Побачимось!